24 травня, 1182-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. У ці хвилини в урядовому кварталі збираються активісти організації «Автоєвросила». На місці події саме зараз знаходяться наші журналісти. Оксана Гуцул з нами на зв'язку. Оксано, розкажи, будь ласка, що там зараз відбувається? Зараз біля Верховної Ради зібрався мітинг, який організувала «Автоєвросила». Вони вимагають європейських умов для розмитнення авто в Україні і також вимагають не прийняти закон, який буде змушувати їх платити щодня збори за те, що вони користуються авто на європейських номерах. Цей мітинг триває як біля Верховної Ради, так і біля Кабміну, а також біля комітету митної та податкової. У мене все, дякую. Скажи, будь ласка, а є реакція з боку влади, міністрів або депутатів? Наразі поки що до них ніхто не виходив, але представники «Автоєвросили» говорять про те, що вони будуть, от саме зараз вони гукають голову комітету податкової та митної політики, аби вона до них вийшла, а самі ж вони кажуть, що хочуть бути присутніми на засіданні цього комітету. Дякуємо, Оксано. З нами на зв'язку була Оксана Гуцул, яка зараз знаходиться біля Верховної Ради. Подробиці про те, що там зараз відбувається, у наступних випусках «Заман». Українцям не потрібен кишеньковий омбудсмен. Вулична акція «Перформанс» з такою назвою відбудеться сьогодні о 2:45 біля Комітету Верховної Ради з прав людини. Правозахисники будуть вимагати прозорого конкурсу для призначення нового уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Вони вважають, це має бути незалежний омбудсмен, який має відстоювати права людини, а не захищати партійні інтереси або інтереси окремих осіб. В цей час у Комітеті Верховної Ради розглядатимуть кандидатури Людмили Денісової від Народного фронту, Сергія Алєксєєва від БПП та Андрія Мамалиги з ініціативи фракції Радикальної партії. «Рік без Ервіна» – 10-хвилинний документальний фільм покажуть сьогодні о 8-й вечора біля посольства Російської Федерації у Києві. Після перегляду відбудеться спілкування по скайпу з Умером Ібрагімовим, батьком викраденого Ервіна. Організували акцію активісти Кримсоц. Ервіна викрали рівно рік тому. Цей момент зафіксувала камера зовнішнього спостереження. На запису видно, як його спіймали люди у формі і силоміць запхали у мікроавтобус. Прокуратурою Автономної Республіки Крим в Україні відкрито кримінальну справу за статтею «Умисне вбивство». Слідчий комітет Російської Федерації також порушив справу викрадення людини. Прогресу в розслідуванні немає. В окупованому Криму слідчі заходи не проводяться, а справа передається з одного слідчого управління в інше. Савченко закликає президента України ветувати рішення про скасування закону свого авторства. Законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу України суперечить Конституції, вважає вона. Так званий закон Савченко передбачає зарахування 1 дня попереднього ув'язнення у СІЗО за 2 дні позбавлення волі. За словами члена депутатської групи «Відродження» Антона Яценко, ініціатора скасування закону Савченко, серед 10 тисяч звільнених по закону Савченко 1500 скоїли повторні злочини. Закон, який прийнятий про скасування закону Савченко, він є антиконституційним. Він порушує статтю 22 Конституції, яка говорить про те, що прийняття нових законів або внесення поправок до діючих законів не повинно звужувати права людини. Закон не випускає, закон просто перераховує термін. Якщо людині не було надано пожиттєве ув'язнення, значить вона б рано чи пізно вийшла. І немає ніякої гарантії, що вона б не скоїла злочин, якщо вона мала то на меті. Акція на підтримку воїнів АТО, які знаходяться за ґратами, пройшла під стінами Лук'янівського СІЗО. Її до Дня Героїв організував Комітет визволення політичних в'язнів, щоб підтримати затриманих екс-бійців батальйонів «Торнадо», «Січ» та ОУН. На акції була наша знімальна група. Ми тут на підтримку політв'язнів. Політв'язнями ми вважаємо не лише добровольців, які воюють за волю України на Сході, а громадських активістів, які теж потерпають в зв'язку зі своєю громадсько-політичною діяльністю. Наразі так сталося, що в Лук'янівському СІЗО станом на сьогодні всі політв'язні є добровольцями. Це добровольці «Торнадо», 8 чоловік лишилось, 12, які були, 2 добровольців з організації «Січ», активісти, які тут присутні, і 1 в'язень з добровольчого батальйону ОУН.
Вирок суду по справі торнадівців оголосили 7 квітня. 12 екс-бійців батальйону «Торнадо» засуджено за ряд важких злочинів. Зокрема, їх звинувачували в викраденні людей у зоні АТО, тортурах та мародерстві. Самі бійці свою провину не визнали. Не получилось! Вы можете, у нас сейчас 2 месяца пытались, 2 месяца! Акція тривала 30 хвилин, після чого учасники перемістились на задній двір. Вогонь у вікнах слідчого ізолятору під час акції видно на відео, яке виклала в мережу його учасниця Ганна Сінькова. Оксана Гуцул, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. У Москві вчора ввечері слідчі допитували художнього керівника Гоголь-центру Кирила Серебрянікова та щонайменше ще 3 людей. Допитували режисера у справі про розкрадання близько 200 мільйонів рублів, виділених некомерційній організації «Сьома студія». Зранку прийшли з обшуками у театр Гоголь-центр і в квартиру Серебрянікова. Під час обшуку акторів театру замкнули у великій залі і вилучили в них телефони. Підтримати колег під стіни театру прийшли російські опозиційні політики, актори і режисери. Актриса Чулпан Хаматова прочитала заяву, яку підписали, зокрема, Олег Табаков, Марк Захаров, Євген Миронов, Ліза Боярська, Сергій Гармаш та інші. У заяві вони висловили надію на те, що слідство відбуватиметься справедливо. Мы, коллеги и друзья Кирилла Серебрянникова и театра «Гоголь-центр», потрясены сегодняшними событиями. Кирилл Серебрянников – один из самых ярких российских режиссеров, чьи заслуги признаны не только у нас в стране, но и во всем мире. Мы все знаем его как честного, порядочного и открытого человека. Я считаю, что мы имеем дело с такой примитивной, вульгарной борьбой с инакомыслием. Сотрудники, руководители Гоголь-центра никогда не занимались политикой, они занимались культурой. Но у них, очевидно, иная система ценностей, система взглядов, чем у тех людей, которые обитают в коридорах власти. Вот ровно из-за этого и происходит эта атака. У центрі окупованого Сімферополя біля академічного театру спиляли реліктову сакуру. Небайдужі очевидці виклали відео у Фейсбук. Вони обурені загибеллю дерева, яке, по їхнім словам, є гордістю міста. На думку сімферопольця, сакура заважала директорові театра паркувати свою машину біля будови. Вот так уничтожаются деревья в центре города. На цю годину це все. Далі в ефірі програма «Бугунь». Наступний випуск новин дивіться о 10-й. Оформлюйте підписку на канал АТР на нашому сайті. Нам потрібна ваша підтримка. Залишайтеся з АТР.